всем привет. Выехал я сегодня в город, треба заплатить налоги, последний день щось геть про забули. А Юрчик підійшов у мене вчора чи післявчора. Каже, тату, а ти телефон брав? Кажу, ні, не брав. Він дивись, показує, а телефон потікший геть повністю. Короче, китайське дерьмо, якась подділка, якийсь Huawei R40 Pro. Фігня повніша. Ай, було в нього там він щось на колі 2, напосипав, але було в нього там дві штуки. Я йому доложив, заїхав. Взяв йому такий телефон. Якийсь Spark 6 Go. 2.32. Така в нього. Цвіт такий прикольний вибрав. Отпечаток пальця, все. Поклеїли йому пленочку, ну, надіюсь, буде ходить нормально. Тому що, якщо, не дай Бог, він його і цей розфігарить, я не знаю, що йому зроблю. Я йому натурів, я візьму, найду десь Nokia 11.2.0, або якийсь другий телефон, і хай він з ним ходить, і все. Ну, це я взяв, поклацав в ньому 10-й Android, чітко, наче, працює так. Сенсор не лагає, то на тому листане, що він, о, наче, замерзший такий. Ну, зараз... Буду збирати його з школи, подзвоню до його товариша Богдана, де він там, вручу йому телефона, і хай пользується, тому що ці діти з цими телефонами реально достали. Як можна? Ну, блін, в мене, я тільки стекло міняв, тому що і то, в мене по роботі десь там торкнув, там ударив по мелочах. Він приносить, взяли йому, поклеїли нове стекло, в нього був 6А Meizu. Через пару днів паутіна по всьому екрану. Йо-майо. Ну зараз його заберу, побачу, скажу, наголошу, що... А ну, акуратно. От школа, в якій я учився. Вчителів не так багато вже осталося. Он десь іде Юрчик. Ано. Я йому ще не казав, що я купив телефон йому. Зараз підготовлю. Привіт! Привіт! Портфель спочатку знімаєш, а потім сідаєш. Бо там машина їхала. Як діла? Давай сюди. Нормально. Як школа? Все нормально. Отлично. Оцінки є? Сьогодні нема. Віддав вчителю ні, заяву. Ні, Тарасу Миколаївця взагалі не бачив. Не бачив? Ні учительський, ні. Подаси ж завтра. Ага. Що там в тебе нового? Та нічого, нормально. Нічого, нормально. Як пройшов день без телефона? Нормально, не треба було хоча б паритися, то що загубиш десь, випаде. Да? То що, будеш ходити далі без телефону? Я ж не знаю. Не знаєш? Якщо, допустимо, ми тобі візьмемо, купимо другий, новий телефон, хороший, не якусь китайську хрінь. Як будеш пользуватися? Ну, акуратно, осторожно. І все, акуратно, осторожно? Ну, вберегти його. Юрчик, точно? Так. Якщо, не дай Бог, я тобі кажу, розіб'єш, от купимо тобі там, не дай Бог, розіб'єш, я ти знайду 11.2.0, оту пікалку, і будеш ти з нею ходити. Да, серйозно. Да. Що, думаєш, розвод? Акуратно. Десь там чак всередині. Відпечаток пальця. Спасибо. Моя рука хоча б пожила. Потім обнімеш. Включай. Попробуй, як сенсор работает. Прям чётко, аж не чувствую. Ага. Там та поклеена специально пленка прорезиненная. Где уж пленка вся? Там на нём поклеена специально прорезиненная. Не бачу вся. Включи камеру, подивись, яке качество камеры. Ого! Там
качество хороше. Сфоткайся на фронталку, побач, яка фронталка. Яка фронталка, яка. А, ну покажи. Покажи. Ну, фронталка вообще нормальна. Даже сбоку видно чітко. Да. Так передає чітко розові щоки, вообще гарно. Ага. Дивись. Вот там есть YouTube, установишь себе туда TikTok, установишь Instagram, Viber установишь. И игры максимум одну-дві, все, не тяжелые. Понял? Это телефон чисто там, ну, він не такий сильный по параметрам. Понял? Так что... Все, ладно, їдемо далі на нову пошту, так що пользуйся і бережи. Їдемо зараз, звертаємося з Юрчиком назад. Дивлюся, якийсь дим такий чорний, чорний, щось, не дай Бог, горить чи що. Чи це хтось, блядь, на городі запалив щось? Походу, хтось на городі запалив, чи ж? Да. Да, на городі щось запалили. Ще ні. Ну, коротше, я думаю, не дай Бог, уже щось у людей случилося. Ладно, поїхали. На городі хтось, да, на городі хтось. А може хтось вирішив скати, скати спалити. Фу, резина, да. Да, резина. Да, резина, чисто. Прийшли з Юрчиком, короче, до гаража, він робив уроки, я пішов трохи порізав, він прийшов, потім поміг мені, поскидав гілляча. А зараз прийшли до гаража, я йому на велику накачав колесо. Ні, сюди не бери, бери там, де більша купа. Накачав на велику колесо йому, зробили тормоза, зараз він трохи катається. А зараз підійшли до гаража, закладаємо тут, де буксує. Я при розвалці викидав кирпичі всякі, зараз... Тут засипав вроді, але все рівно є, що виїжджаєш і буксує. Особливо, блін, під гаражом такого. То трохи позалатували. Треба щебня крупного і засипати ще. І Юрчик мені тільки що, тільки кладе рівно. Юрчик мені тільки що задав вопрос, чи знаю я, посунь, бо він один на одному стоїть. Чи знаю я, що таке Google? Скільки в одному гуголові нулів? А я думав, в гуглові. Кажу, в гуглові? Він, типа, ні, гугол. А я кажу, питаю, що це таке? Він каже, це... Що таке гугол? Гугол чи гугол? Гугол. Гугол. Це математична єдиниця, да? Математичне число, да. І вгадай, скільки? Це один і сто нулів, отак. Гугол? Да. Це один і сто нулів? Да. А де це ти почув? В книжці. Нічого собі. Треба буде провірити. Чого? Я не знав, що таке Google. Я думав, Google – це Google. Ой. Обильйомо це все. Ні, не знав. Сідай, їдь. Я Юрчику тормоза підрепетірував. Іменно передній, а задній відключив. Це не для того, щоб упав. Просто на передніх там зламана... Зламана одна така фіксатор один. На задніх зламана. Давай. Я бачу, ти як почув про Google, то сильно умний став. Ага. Плавно тільки тормози. Ану. О, работають. Тільки акуратно їдь. Я ще занесу бензопилку. Де ще я вмію? Я б ржав, якщо б це було такий кувирок різкий. Так, хватить, прекращай. Все, давай, їдь. Пиляв би ще, та закінчився вже бензин. Надо вже йти до хати. Щось хавати робити. Завтра вже Таня приїжджає. Розказує мені, що малий робить. Це капець, я в шоці. Телевізор поламав дідові. Потім пилісос откудись витягнув.
тягне за шнур, воно вперлось, він кричить, психує, що воно не йде. Там щось повитягував, книжки поперекидав, там такого творить. Я кажу, це в мене таке чувство, що він як виросте, це такий буде шибеник, що це просто капець. Я вже собі представляю це. Побиті вікна, що тільки можна. Ну, побачимо. Не посида, коротше. Юрчик прийшов, я приніс бензопилку, він пішов. Воздушку взяв. Заряджає. Взяв патрони собі. А ну-ка, поки. Та не будь куди ти. А ну, далі, туди, в бутилку, ну. Давай. Ну, давай, став. Блін, це болото, це коли воно висохне вже? Поставив? Ну давай. Ай, а ну дай я. Лука, зараз стріляє тато. Думай, щоб мішень було видно. Щас, пожди. Сюди дивися з боку. Ага. Ого! Віддав? Та ну, попав. Поняв? А ну-ка, дай я. Нажимай паузу. Показав Ючику майстер-клас. Зараз Ючик поставив, буде Ючик стріляти. А ну, щас подивимося. Ти цілься так, щас я й покажу. Коротше, Ючик цілиться. А ну-ка. Не дихай. Не стой. Це щось ти не... О, Боже. Приклад треба у плече. А ну, дай я ще раз. Давай ще раз. Цілиться, цілиться, давай. Регулюєш щось. Знімаєш? Да. Сфоткав? Ай. Що-то не то. Промазав. На, заряжай. Стрільби стрільбами. Зараз підемо глянемо. Візьмемо, ще наберемо два відра тирси в котел. Зараз глянемо, чи є у курей яйця. Должні бути. Вчора були. Ти з воздушкою? Так, Юр. Стріляє, блін, по вікнах. Провіримо зараз, є ли яйця. Є. Чотири штуки. Я зараз націлюсь. Чотири штучки. Все, пішли. На сьогодні усе. Ми пішли купатися. І все. Юрчик, уроки зробив? Ага. Зараз провіримо уроки. Все тоді. Пока всім.